Людина – частина Всесвіту. Все, що існує у природі, є у людини. Холод і тепло, як температурний режим. Сухість, як процес старіння. Вологість, як енергія, що нам надають кров, жовч, урина, лімфа. Енергія вітру, як рух нашого тіла і всіх органів. На тілі людини існують енергетичні центри, чакри, через які ми отримуємо ту чи іншу енергію, необхідну для подальшої життєдіяльності. Якщо енергія поступає у потрібній кількості, орган чи система працюють правильно, людина здорова. Якщо енергія поступає багато або мало, це призводить до патології. Так формується хвороба. На Сході для уникнення таких порушень використовували різні методи, щоб нормалізувати надходження енергії. Тобто лікували не хворобу, а її причини. Цей принцип лікування є провідним у медичному центрі Савітар. Спираючись на кращі досягнення східної і західної медицини, вчені розробили комп'ютерно-діагностичні прилади, за допомогою яких можна точно визначити енергетичний стан органа, системи і в цілому організму. Проходження такого дослідження у медичному центрі Савітар дозволяє швидко і безболісно пройти повне обслідування і виявити інфекцію без додаткових аналізів, протестувати пацієнта щодо сумісності з препаратами лікування. Метод функціональної діагностики є першим етапом суджок-терапії, за якою можна уникнути не тільки наслідків хвороби, а й її причин на енергетичному і психоемоційному рівнях. Статистика, яку ведуть у центрі, свідчить, завдяки суджок-терапії можна позбавитися від багатьох хвороб, від бронхіту до доброякісних пухлин. Тут лікують і тіло, і душу. Для зацікавлених – адреса центру. Місто Харків, вулиця Фрунзе, 10.